Розповідали якраз про те, що іноземці доїжджають до Ужгорода і думають, що там вже страшно небезпечно, а напевно, як би це правильно сказати, там, де небезпечно... Напевно, ще треба 1500 проїхати, да. так. Розповім вам першого разу в 2014 році, коли ми поїхали на схід, то я одягнув особисто бронежилета на в'їзді в Донецьку область, бо я думав, що там вже все. А потім сам сміявся, бо я в бронежилеті ще проїхав майже годину, поки добрався до Республіки Мост, де було вже все і треба було бронежилет одягати. Але за цей час я став бувалим, от, вже нічого не боявся, і потім розповідав, де треба що вдягати тим, хто приїжджали після мене воювати в піски водяне і під Донецький аеропорт. Тому перший раз, коли їдеш, воно це невідомість. Ти не знаєш, що з тобою буде, де воно почнеться, де перші прильоти, як це відбудеться, що видасть твій організм. Але він працює поза мозком, ніякі команди спокійно, успокойся, вони не працюють. Тому дивися, як реагує твій організм, коли ти достойно провів ці перші хвилини, не заліз під светр до свого товариша в переляку, то ти вже вважаєш, що ти вже можеш далі воювати і чогось вартий. Тому все нормально. Для них Україна – це небезпечна країна, а де той Ужгород, я думаю, вони погано уявляють. І, розумієте, там же ж ракети ще літають, а британці чи інші іноземці, вони ж дбають про своє здоров'я і життя, яке повинно бути у людини. Тому я вже вдячний їм за те, що вони сюди приїздять і потім розповідають, які українці, як вони борються і де та Україна знаходиться. Тому велика подяка і welcome to Ukraine. Ну, але є все-таки і британці, і американці, і французи, і корейці. І грузини, і поляки, які десь зараз там з вами також і під Бахмутом воюють. І не тільки воюють, там також є волонтери. Не десь, а вчора я одного бачив. Угу. Я в нього спитав, що ви тут робите? Він говорить, я приїхав до вас допомагати. Я говорю, фронт там, ще 17 кілометрів. Він говорить, I know, я був там, я знаю, де Бахмут, я буду з вами до кінця. Ну, приємно, потиснув руку, приобняв його. Ну, все нормально. Тобто вони приїздять сюди і допомагають. Хто може, допомагає фізично, хто не вміє стріляти, чи не має тієї сміливості, щоб вийти напередок. А хто вміє стріляти і мали відвагу, вони стають поряд нами і б'ють ворога. Пане Ярославе, а ви бачили ось це відео? Можливо, ви бачите таке щодня, це просто ми побачили це відео, яке поширив Генштаб, під'їзд до Бахмута, чи якась одна з доріг на Бахмут, де їде автівка і в небі якісь зарево від ракет, чи що то таке літає, гелікоптери, тут якийсь танк стоїть, попереду військова машина їде. І здавалося спочатку, що це справді якийсь кінофільм. Ну, бо реально так, такі кольори цієї заграви. Комп'ютерна графіка. Комп'ютерна графіка, не та, але точно не життя. Але, напевно, ви це життя щоранку, щодня, щообіда, щовечора спостерігаєте. Ну, трошки ще й у вас музика тривожна така. Сказати, що це зараз моє звичайне життя, так. Вже коли не бачиш наших хлопців поранених чи вбитих, вже гарно, бо наша техніка рухається і хлопці просовуються вперед. Ну, а так і я роблю, коли знімаю щось, щоб не бачили померлих чи мешканців, чи побратимів, затуляю руками це. Ну, дійсно, в Бахмуті там важка ситуація. Так, я буду чи коментувати, чи дивитися, бо дуже теж цікаво. Ну, дивіться, танки, я неймовірно, як дитина, радію, коли бачу танки навіть на платформі, чи які рухаються, чи, наприклад, САУ. Це дуже величезна машина, яка, я знаю, потужно наближає нашу перемогу. Тому все, що рухається в напрямок Бахмуту, а у нас тут, якщо у них це схоже на кубку гівна,
в якому там щось коперсається, то у нас це схоже на величезний мурашник, який рухається поступово в сторону ворога. У нас скрізь під кожним кущиком сидять хлопці, хтось там відпочиває, хтось ремонтує автівку, але всі рухаються в сторону Бахмуту на схід, щоб бити ворога. Тобто тут у нас постійний рух, щось туди їде, назад їде, швидкі їдуть, треба бути пильним. От що я дуже радий, дуже неймовірно радий, що я за ці багато місяців жодного разу, так як сам не вживаю алкоголю, жодного разу не почув вже навіть натяку на запах алкоголю. Всі тверезі, всі зосереджені, всі високомотивовані, всі їдуть перемагати, їдуть боронити батьківщину. Ну, все так, як повинно бути, так, як я очікував. Тому кадри гарні, тривожні, але ну, таке наше життя зараз під Бахмутом. Ну, і в більшості регіонів України теж. Пане Ярославе, тут Кирило Буданов сказав, що ситуація в Бахмуті, вона якось застрягла. За вашими відчуттями, чи воно справді так вперлося в якийсь глухий кут? Чи все-таки рухається в чиюсь сторін, нашу чи їхню? Упс. Ну, застрягло, я б не сказав. Це трошки невлучне слово. Я не знаю, ну дійсно вона якоюсь мірою заморозилася, тому що ми виснажені вже від їхніх атак, їхньої піхоти. Тому ми робимо ротації, відправляємо поранених, замінюємо їх новими хлопцями, очікуємо великих атак на Новий рік, після Нового року. Тому у нас напружена ситуація, у нас відбуваються якісь дії. Плюс у нас є поставки озброєння, там підвозиться техніка, ремонтується і так далі. Що вони роблять, передислокуються чи готуються до атаки, ну це нам мало відомо, але ж дійсно вони застрягли на сході біля Бахмуту, біля Курдюмівки, Озерянівки, трошки на північ, теж у них ніякого руху нема, тому якщо так загалом, то великих подвижок на фронті немає. Ніхто нічого не втрачає і не набуває. У нас на сьогоднішній момент є сили для контратаки, але ще не час, тому ми готуємося до цього. Я сьогодні хочу сказати, що я зрозумів, що сьогодні 30-те число, ви мене поправте, да? 30-те, так. Ну, це ви бачите, як у мене з числами. Я все думав, що до Нового року ще декілька днів. Тобто, ніякого відчуття практично свята немає, ніхто ні до чого не готується. Всі хлопці в перманентному такому напруженні. Ми готуємося до атак. І якщо воно зараз є декілька днів для того, щоб ми більш ретельно підготувалися, ми їх використовуємо. Всіх поранених відвезли. Техніка змащена. Ну, а так ми підготувалися до Нового року. На жаль, він буде і в мене, і в багатьох хлопців без родин. Мабуть, перший раз в житті, а може і не перший, а у нас ще було 14, 15, 16 і так далі, вже забуваюся. Але за ці роки, звісно, ми звикли бути у родині, хоча б на день, на два, але в цьому році не вийде. Але нічого, ну, наша місія тут зрозуміло, будемо стримувати ворога і готуватися до контратак. Пане Ярославе, от ви сказали, що це вже не перший Новий рік, і ви, напевно, знаєте, як поводиться ворог в новорічну ніч, тим паче для росіян це особливе свято, як нащадків приємників Совєтського Союзу. Вони напиваються і святкують, чи вони забирають можливість посвяткувати вам, вашим побратимам, вашим посестрам? Ні, ну у нас же свято буде. Першого числа день народження Степана Андрійовича Бандери. Ми ж націоналісти, ми на Новий рік не вживаємо. А вони, звісно, як і на 9 мая, нап'ються, потім повішують свої червоні ганчірки і попруть нібито в атаку. Ну, так як ми вже більш згадали, як поводиться зброя, ніж це було у квітні і травні, коли ми тренувалися на їхніх танчиках, то, мабуть, у нас буде
першого, другого і так далі, дуже великий урожай з п'яних вбитих орків і з їхньої техніки. Тому готуємо місця, де ми їх будемо зберігати, я і про орків, і про техніку. І ми тверезо зустрінемо 1 січня, відмічати, звісно, нічого не будемо. А що вони будуть п'яні, ну це взагалі не обговорюється. У мене була така ідея, можливо, хтось там, Данілов чи Буданов, хто приймає рішення про такі засоби, я б випускав би масово в поліетиленових щільних пакетах горілку, там по 100 грамів, і якось закидував би на їхню територію. Я впевнений, що вони б не втримались не тільки на 1 січня, 31 декабря, а взагалі б не втримались, постійно ходили п'яні, а ми їх будемо вбивати. Мені здається, дуже гарна ідея, так як горілку у нас ніхто не вживає, я б то її робив, там, не знаю, з картоплі, з кукурудзи, і прямо туди закидував на всю лінію фронту, щоб вони були п'яні, а ми їх легше вбивали. Слухайте, це чудова ідея, непогана ідея підривання бойового духу супротивника.